Олег Фомін – один з чотирьох хлопців, якого визнали кращим гравцем турніру. Він забив 2 голи на цьому турнірі. Олег має своїх футбольних кумирів. У мене їх 4 – це Едуардо, Фред, Неймар і Хамес Родрігес. А скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається? Удар, техніка, скорість, перемога, перше місце. Що моя команда зайняла перше місце, оце саме головне. Тренер Березнегуватської дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Блоха взяв на цей турнір 12 юних футболістів. Тренер ділиться враженнями від турніру. Перша гра у нас відбулася з командою Чакова. Враження дуже гарні. Хлопці старалися. Видно, що з останніх сил намагалися вигризти перемогу. Але футбольне щастя було на рівні на тій половині. То бойова нічия нульова, закономірно. На цьому турнірі грали також жіноча команда міста Миколаєва «Спартак Оріон» проти збірної Миколаївської області. Дівчата грали 2 тайми по 25 хвилин. Футболістки з Миколаївщини вже на перших хвилинах повели у рахунку. Захисниця місцевої команди Руслана Левченко говорить, найголовніше, що матч між дівчатами минув без травм. Насамперед, матч пішли для того, щоб показати, що в Миколаївській області є жіночий футбол, і те, що він добре розвинутий, і просто довести людям, що футбол – це не тільки чоловіча гра. Зараз в Україні дуже подобається Олександр Зінченко. Це зірець того, щоб працювати над собою. А в цілому в світі це, я як захисник кажу, що це Серхіо Рамос. Голова Федерації футболу Миколаївської області Олександр Пасічний говорить про історію появи футболу на Миколаївщині. Перший матч був зіграний, це були англійські моряки проти миколаївських хлопців. І це було в пресі вперше, в 1908 році був перший матч офіційно, і ми вважаємо це датою народження миколаївського футболу. Сьогодні фестивальний такий, будуть виділені кращі гравці, це може будуть хлопці, але всі команди отримують м'ячі, по 10 м'ячів від Федерації футболу України, Федерації футболу Миколаївської області. Це дуже, їх дійсно не вистачає школам, особливо сільської місцевості, то вони сьогодні отримують м'ячі і подарунки. Сьогодні не буде переможці, переможці будуть номінальні, сьогодні всі діти переможці, сьогодні свято. У фестивалі взяли участь 4 миколаївські та 12 дитячих команд та 2 жіночі команди з Миколаївської області. Спеціальними гостями турніру виступили гравці МФК «Миколаїв», футболісти, які грали за кожну з 16 команд. У хлопців команди були поділені на 4 групи по 4 команди, де в кожній з них визначались номінальні переможці своєї групи. Переможцями турніру стали команди дитячо-юнацької спортивної школи «Врадіївки», дитячо-юнацької спортивної школи «Казанки», дитячо-юнацької спортивної школи «Братського» і миколаївська команда «Торпедо». Олександр Грейс, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.